Від потужного вибуху у друзки розлетівся не лише банкомат, але й постраждало офісне приміщення. Фасад пошкоджено стіну, двері, стелю та меблі. Уламки скла відлетіли навіть на узбіччя дороги. Пол-четвертого утра, аж стіни отак от, вон в тому домі. А в этом не слышали, непонятно почему. Мы приняли, что это где-то далеко, а утром вышли, пожалуйста, в нашем, ну, в соседнем доме. Ну, полчетвертого, еще ж сонное состояние. Нет, не выглядывали, но утром сразу выскочили, а тут уже люди. Проте потужний вибух, що прогримів під ранок, аж ніяк не налякав мешканців квартир. Люди на другому та третьому поверхах кажуть, що майже нічого не було чутно і навіть не злякалися. Ну, я заходила, ходила в магазин, я то заходила, бачила, що вікна вибиті, так же ж і там пошкоджено все. А так я не чула. Я не подумала, тому що у нас часто отут аварії бувають, і машини б'ються дуже часто. Я подумала, що, думаю, наверное, очередна где-то какая-то такая аварія. Ну і все. А утром вийшла гуляти, я вийшла где-то 7 часов, начало 8-го, вийшла гуляти зі своїми собачками, ну, вже побачила. На місці працювала поліція, слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Інформація внесена до журналу єдиного обліку. Поліцейськими було проведено огляд місця події та вилучені всі речові докази. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років ув'язнення. Скільки вдалося зловмисникам забрати грошей, поки що поліція не уточнює. Аліна Курлович, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».